Останні настанови, хвилювання, переживання батьків, адже їх діти на 4 дні самостійно від'їздять до табору відпочинку. До речі, це вже другий заїзд, і, як показала практика, перший був досить вдалим. Отож, багато дітей з неприхованим бажанням позитивних емоцій та нових вражень від'їжджають сьогодні знову. Хороший настрій. Да? Що очікуєте від цієї поїздки? Відихнути добре. Поїхати віддихнути, набратися сил, подружитися з кем-то, якщо там будуть нормальні ребята. Скажу, второй раз уже. Второй раз? Да. А как вам первый раз было? Отлично, шикарно. Мы поехали отдыхать. Да. Мы там каждый раз тренировались, каждый день вставали и шли делать зарядку. Потом и шли. Ну, было интересно, конечно. Мы первый раз ездили, мне очень понравилось. Все дружные, весь коллектив хороший. Второй раз, думаю, так же само будет. Ты другий раз или первый идешь в табор? Я уже еду второй раз. І як тобі перший? Перший раз було просто замечательно, тому їду ще второй. Що очікуєш від цієї поїздки, другої? Та ти поїздки можна ожидати все, що угодно. Перший раз було непредсказуємо, і цей раз не знаю навіть, що ожидати. Ну, знаю, що буде весело. Пісні співали біля костра? Так, да, звісно. Ти вмієш співати? Ні, але старався. Висипалися? Так, да, звісно, висипались. Комарі кусали дуже? Ні. Ні, не кусали взагалі комари. Що бажаєш всім дітям, котрі їдуть зараз відпочивати? Успіхів, удачі, а новеньким сил, вони їм дуже пригодяться. Що стосується батьків, то тут думки розділились. Але всі вони прагнуть одного, аби їх діти гарно відпочили і набрались нових сил та енергії. Не переживаєте, не переймаєтеся? Переживаю, перший раз їде в таку подорож. Що ви їй бажаєте? Ну, щоб добре віддихнула, отримала масу позитивних емоцій. Щоб все в неї було добре. Нічого не забули з собою взяти в дорогу те, що саме необхідне? Ні, все взяли. З яким настроєм відпускаєте своїх діток в табір? З хорошим настроєм відпускаємо. Вони взагалі перший раз їдуть без мене куди-небудь. Ну, не вдвоєм. Я думаю, їм буде весело. Що ви їм бажаєте? Хорошо отдохнуть, набраться сил, энергии, вдохновения и позитива на весь учебный год, чтобы хватило. Як ви будете спати цих 4 ночі без них і чи не захочете поїхати туди? Хорошо буду спати дома, ремонт. Негде, очень все, кстати. Начальник відділу молодіжної політики Подільської міської ради Володимир Самборський поділився з нами тим, що нова програма відпочинку була спланована під вікову категорію дітей, а саме від 12 до 16 років. Вона досить цікава і насичена. 2 дні роботи з національно-патріотичного виховання разом з військовими з тих частин, котрі розташовані на території Подільської громади, та 2 дні спортивно-масові заходи – змагання, конкурси, а також туристичний похід. Цього разу в таборі відпочиватимуть 40 дітей з Подільська та Липечани, котрі беруть активну участь в усіх змаганнях, конкурсах та розвагах. Їх супроводжують 4 вихователі і 2 керівники. Головна ж мета, котру ставлять перед собою організатори заходу, збігається з бажанням всіх відпочиваючих. Ці діти відпочинуть, оздоровляться і з позитивними емоціями повернуться додому. Останні хвилини зборів – такий необхідний в поході туристичний котел, без якого не буде ані смачного чаю, ані романтики. І комфортабельний двоповерховий автобус від'їздить до Липецького старостату. А в Липецьку на дітей вже чекають військові, котрі поставили палатки і підготували для них цікаву дводенну програму. Для початку вони провели для дітей майстер-клас щодо активних дій у випадку артеріальних та венозних кровотеч. Військові пояснювали все цікаво і зрозуміло. Кожна дитина тримала в руці джгут і вчилася з ним управлятися. Також військові показали на власному прикладі, як потрібно діяти на полі бою, аби надати першу невідкладну допомогу. Особливо акцентуючи увагу на тому, що голову піднімати високо не можна. Діти відпрацьовували все це на практиці, намагаючись всіляко повторювати дії військових. Тут була і машина невідкладної військово-медичної допомоги, котру дітям дозволили зайти і все розглянути. Також дітей ознайомили з захисними бронежилетами, касками, окулярами. Все це можна було не тільки роздивитися, а й приміряти на себе і відчути себе справжнім військовим. Дітям все це було до вподоби. Отож, начальник управління спорту та молодіжної політики В'ячеслав Коняхов подякував всім, хто допоміг організувати для дітей такий змістовний та цікавий відпочинок. Управління спорту та молодіжної політики проводить 2-й заїзд спортивно-оздоровительного
три дня лагеря. Мы опять находимся в селе Липецком. Огромное спасибо нашим воинским частям, которые предоставили эти палатки. И все для того, чтобы наши дети чувствовали себя комфортно эти четыре дня, которые они будут проводить здесь, на этой спортивной площадке в центре села Липецкое. В этот раз будет больше всего интересного и спортивного, и военного. И сказать огромное спасибо нашим силовым структурам. Это и МЧС, это и полиция, это и наши военные части, которые предоставили полную помощь, предоставят развлекательную программу, информационно-патриотическую программу. Поэтому молодежь останется довольна этим четырехсуточным спортивно-зарядительным походом. Після цікавого та змістовного і корисного спілкування з військовими діти мали можливість пограти у волейбол та футбол. Отож, перший день в таборі був наповнений неперевершеними враженнями, гарним настроєм та позитивними емоціями. А це все те, до чого прагнуть організатори щасливого дитячого дозвілля.